Ютуба. Чи знаєте ви, що сьогодні день протидії торгівлі людьми європейській? Ми сьогодні хотіли б вам про це більше розказати. За статистикою, щороку у світі жертвами работорговців стають близько 21 мільйона людей. Не обнадійливіші цифри і в Україні. Але не всі українці готові зізнатися, що їх примусово експлуатували. А якщо ж ми говоримо про Україну, то офіційно за 21 рік є статистика, що 1010 звернень в наші правоохоронні органи було щодо фактів фактів торгівлі людьми. І ми розуміємо, що ці цифри є надзвичайно малими, адже знов-таки інша статистика говорить про те, що Україна є лідером серед європейських країн саме з торгівлі людьми. Жертвами работорговців українці зачасту стають через власну необачність, пояснюють бібліотекарі. Шахраї втираються в їхню довіру, пропонують вигідні умови роботи та шалений заробіток. Насправді ж громадяни потрапляють у пастку, з якої дуже важко вибратися. Сьогодні форм торгівлі людьми одразу декілька. Це експлуатація сексуальна, потім трудова експлуатація, продаж органами, втягнення у злочинну діяльність, примусове жебрацтво, усиновлення з метою того, щоб діти працювали на людей, які їх усиновлюють. І також використання у збройних конфліктах. Найчастіше у неволю українці потрапляють, коли виїжджають за кордон. Щоб не вскочити на гачок работорговців, слід дотримуватися простих порад. Мати при собі копію документів, роздати копію документів своїм близьким, сказати своїм близьким, куди ви прямуєте, назву організації, країну, маршрут, офіційно працевлаштовуватися, щоб договір був складений двома мовами. Однією мовою, яка вам відома, а іншою мовою, мовою країни, до якої ви їдете, щоб ви розуміли, що ви підписуєте. Кропивничанин Андрій каже, що поки не стикався з лукавими намірами рабовласників. Проте від подібних ситуацій, на жаль, ніхто не застрахований. Варто пам'ятати про безпеку, варто пам'ятати, з ким ти ведеш справу. Якщо ти їдеш за кордон, важливо зважувати всі за, проти, перевіряти компанію, з якими ти працюєш. Неважливо, хто ти, дівчина чи хлопець, молодий, старий, важливо завжди дбати про свою безпеку. Під час вуличної акції усі охочі могли ознайомитися з добіркою літератури про запобігання торгівлею людьми. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».